Економіка повинна бути економною. Поки в країні енергетична криза, по вулиці Янтарна у Дніпропетровську ліхтарі працюють навіть серед білого дня. Вочевидь, її тимчасові відключення електроенергії не стосуються. Місцевих жителів дивує те, що ліхтарі тут не працюють вночі і в той самий час ціла вулиця освітлюється вдень. Ні, у нас вже так наоборот. Виходить, днем горять, а ночі не горять. А ночі ні. Так, да, ночі не горять. Ні один фонар не горить. Прелесть, прелесть. Очень надо. Своєвременно. Все, як положено.